Напередодні Дня гідності і свободи голова Верховної Ради України Дмитро Разумков відвідав ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Разом із керівництвом закладу та представниками міської та обласної ради перевірив, як діти навчаються і живуть, та взяв участь в урочистих зборах. Це форма, я так розумію, що парадна вихідна, да? І я вам бажаю, щоб ви завжди носили таку форму, щоб ви лише в своїх учбових класах навчалися премудростям війни. І ніколи її не бачили в своєму житті. І я думаю, що держава буде робити все, що від неї буде залежати, і депутатський корпус, і Кабінет міністрів, і в першу чергу президент держави, щоб ви могли навчатися, ви могли розвиватися. Сотні випускників ліцею «Захисник» сьогодні виконують бойові завдання. Зараз тут майже 250 учнів. Спікер парламенту вручив почесні відзнаки та подарунки працівникам і вихованцям закладу, серед них Кирило Рубекін. Нагородили мене годинником Верховної Ради України. Я вважаю за активну діяльність громадську, внутрілісейську. Ну, більш активний я. На якісь свята роблю, там газети, всякі презентації. Це вдячність за мою роботу. Те, що мене цінять і завжди може на мене покластися.